За 9 місяців поточного року черкаська митниця показала один з найкращих результатів роботи за останні роки. За цей час до державного бюджету служба перерахувала більше 660 мільйонів гривень. Завдання Держмитної служби перевиконали. Хочу наголосити, що навіть коли я прийшов у черкаську митницю, заборгованість була перед державою 35 мільйонів. Ми це випередили, догнали, і на сьогоднішній день вже на 96 мільйонів ми йдемо впереді. Такі показники, переконаний Валентин Ковальський, свідчать про те, що черкаська митниця на вірному шляху викорінення корупції. Значною мірою цьому посприяв якісний контроль над роботою всіх підрозділів. Сьогодні він здійснюється завдяки сучасним технологіям, зокрема відеоспостереженню. У мене є комп'ютер, виведені всі підрозділи, де оформляються вантажі, виведені на мій комп'ютер. Я собі просто кнопку натисну, війшов в меню, подивився, і я бачу, хто де оформляє, коли почали працювати. Все повністю у мене на моніторі є. Поліпшилася також і правоохоронна діяльність митниці. Загальна кількість розглянутих справ в порівнянні з минулим роком зменшилася на 8. Їх з початку року порушили 156. Якщо взяти кримінальні справи, в минулому році було за 9 – 4 справи, і в цьому році 4 справи. В минулому році було на 2,5 – 2 мільйони 349 тисяч. В цьому році 13 мільйонів 489 тисяч. Різниця є? Є. У нинішній роботі черкаської митниці велику ставку керівництво робить на молодих спеціалістів. Цьогоріч лави служби покинули 40 співробітників. Їх місця, навіть керівні посади, займає енергійна та цілеспрямована молодь, розказує Валентин Ковальський. А найбільшим сподіванням наступного року, продовжує начальник черкаської митниці, стане відкриття нового терміналу в Умані. На транспортній розв'язці автошляхів між Києвом, Львовом та Одесою він необхідний. Гроші на його будівництво, говорить Валентин Ковальський, сподіваються отримати від іноземних інвесторів. Марія Гаврилян, Віктор Наточий, Вікка новини.